Це Тлумацька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Наразі тут навчається 814 учнів та є 80 одиниць педагогічного колективу. Втім, незабаром ця кількість може збільшитися, адже саме тут планують створити опорну школу. Наскільки цей заклад технічно забезпечений, ми спробуємо сьогодні з'ясувати. Опорна школа – це освітній заклад, що має на меті покращити якісну освіту у сільській місцевості за рахунок приєднання малокомплектних шкіл до одного найбільшого за кількістю учнів та педагогічного колективу закладу. Згідно з правилами, така школа повинна налічувати більше 200 учнів, бути забезпечена фахівцями високого рівня, а також обладнана технологічними засобами і, що найголовніше, забезпечена шкільними автобусами. Директор Тлумацької гімназії каже, готові прийняти дітей з сіл регіону, бо для школи це плюс – додаткове фінансування. Попередньо ми робили такі підрахунки, то основному ми можемо прийняти тих дітей, які прийдуть до нас із трьох навчальних закладів. Це мається на увазі діти основної школи від 5 по 9 клас. Нам треба ще повністю, можливо, оновити один кабінет інформатики, тобто поставити там нові комп'ютери, ну і, звичайно, оновити базу таких кабінетів, як фізично, хімічно, біологічно, можливо, чимось поповнити і математичний кабінет. Школа налічує 3 комп'ютерні класи, тренажерний зал та їдальню. Втім, не всі кабінети обладнані необхідними матеріалами. Задоволена тим, що десь років 5 тому, 5-6 років, прийшло до нас, скажімо, ці столи нові, нові парти, до яких підведено електричний струм. Більша частина лабораторних робіт може виконуватися в цьому фізичному кабінеті, тільки от кількість їхня недостатня, щоб робили всі учні. Це робиться по групах. Якщо буде більше дітей, я вважаю, що цього буде замало, тому що приладів дійсно недостатньо і прилади деякі є вже застарілі. А це кабінет біології. Тут вмістився 7 клас. Тут розмістять і решту. Вчителька запевняє, місця вистачить. Ми можемо забрати ось цей ряд ззаді. Вазонки ще можна по 2 парти докласти. Я думаю, що достатньо. Хотілося б комп'ютерів нових, мультимедійного проектора, мультимедійної дошки, тому що багато уроків розроблених є в такій формі, щоб краще дітям показати. Педагогічний колектив такими змінами задоволений частково. Створення опорної школи є безумовно плюсом для нашої школи, тому що перш за все буде покращена матеріальна база. Наша школа не є надто великою для того, щоб прийняти велику кількість дітей. І, можливо, переповнення нашої школи буде проблемним, тому що, наприклад, у Тлумацькій ЗОШ, крім того, ще є розміщений будинок школяра. Ще однією проблемою є те, що директори прилеглих до Тлумача сіл проти об'єднання. Саме це сьогодні намагалися обговорити на публічній консультації у Народному домі Тлумача. Чинна влада, директори та депутати міської ради. Першочергово ми маємо можливість покращити надання якісних послуг саме якраз у профільній школі 10-11 клас. Те, що дасть можливість дітям краще підготуватися, в тому числі до зовнішнього незалежного оцінювання, доступу вищі навчальні заклади, але за рахунок того, що створивши опорний заклад, можна в тому числі поповнити серйозну матеріальну базу, яка дасть можливість це зробити. Я за те, щоб були збережені школи всіх села, які є. Ми нічого не даємо на навчальну матеріальну базу, на ній хоч нічого не даємо, роки. Ми нічого не даємо, хіба вже критичні випадки, коли впав дах або підлога провалилася там на пів метра, от тоді там вже мусять, як кажуть, щось нам допомагати. До чого ми йдемо? А де ті кошти? Практично наполовину вас більше працівників, це підтвердження, підтримку тієї думки, що ви, пане Олеже, говорили, що діток у нас не збільшується, а працівники в два рази, ну майже в два рази перевищують потребу у педагогічних ставках. Радник з питань муніципальних послуг Івано-Франківського регіонального центру розвитку місцевого самоврядування Марія Баран акцентує на оптимізації. Серед 23 ОТГ на превеликий жаль, по освіті, тобто не в загальному рейтингу, в загальному рейтингу Тлумацька громада на високому місці, а тільки по освіті – це останнє місце із 23 діючих. Це не по освіті, це по наповнюваності. Зрештою, депутати вирішили винести це питання на сесії Тлумацької міської ради, втім, на яку саме, не уточнюють.